Накопичення спецтехніки, здивовані погляди малечі, конструкцію встановлюють поруч з зупинкою. Так в Сума з'явилися перші мобільні укриття, в яких можна ховатися від обстрілів. Хотілося подякувати благодійному фонду «Юність 2.0», ті, які предоставили такі чудові укриття, як ви бачите. Їх сьогодні приїхало 5. Зараз наразі ведеться перемовини, щоб додатково ще була одна зупиночка. Ну, скажімо так, зупинка, але всі розуміють, що це найпростіше укриття. Також з Польщею ведуться перемовини ще таких 4 укриття. Скажімо, дуже зручно, тому що вони будуть працювати 24/7. Певний час, скажімо, поки будуть закриватися двері, поки не змонтують, щоб не було можливості їх зняти, тому що двері броньовані, всі розуміємо. І якщо у людей буде бажання, починається повітряна тривога, хтось проходить, хтось знаходиться поруч, вони заходять, вона приблизно 15-17 чоловік може в неї знаходитися. Буде світло, цим займається горсвітло або шлях рембут, там, де буде ближче під'єднатися. Всередині укриття можна де посидіти в очікуванні безпеки, буде світло. При потребі щільно може розміститися до 30 людей. Суми – не перше місто, де встановлені подібні мобільні укриття. Конструкції зарекомендували себе добре. Наш проект нашого фонду – це Quest4UA з вересня 2022 року встановив вже 25 укриттів в різних містах України. Це Миколаїв, це Херсон, це Чернігів, це Циркуни Харківська область і наразі це місто Сум. Ці укриття, які ми встановили, це 5 укриттів, вони профінансовані українським бізнесом. Наша мета – встановити більше там 100-200 укриттів по всій країні, так? Передусім у містах, які граничать з зоною напруження, скажімо так, літові міста, але наразі Одеса теж, наприклад, Одеса теж становиться таким містом, де касетні снаряди вибухають і люди гинуть. Тому в Одесі також ми будемо встановлювати. Я впевнений, що це не останній раз ми у Сумах. Ми ще привеземо укриття, запрошую приєднуватися відповідальний бізнес до цієї місії. Це така місія, яка єдина місія в нашого фонду – це цей проєкт, це укриття для цивільних осіб. Поява мобільних укриттів в Сумах – це додаткова можливість посилити безпеку для містян, говорить міська влада, і аж ніяк не привід для паніки. Отже, радять зберігати спокій, не ігнорувати тривогами, довіряти офіційним джерелам інформації і вірити в ЗСУ.